На Херсонщині відзначили 32-гу річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Тиждень географії у школі гуманітарної праці. Українській армії – українське озброєння. Українській армії – українське озброєння. Президент України Петро Порошенко взяв участь у заключних випробуваннях нового ракетного комплексу «Вільха». Він в 10 разів точніший за аналоги. Дальність польоту такої ракети – до 120 кілометрів. Крім того, саму траєкторію можна коригувати вже в повітрі, а зламати систему наведення значно складніше, адже вона не зав'язана на технологію GPS. Новітні комплекси «Вільха» з'являться на озброєнні в українській армії вже цього року. Незабаром розпочнеться їхнє серійне виробництво. У РНБО повідомили, що ракетами зацікавилися представники 7 країн. Проте зауважили, що у пріоритеті – забезпечення української армії високоточною зброєю. Для того, щоб повністю втілити ідею українських конструкторів у життя, знадобилося 2 роки. У 2016-му президент започаткував національну ракетну програму. Чому це так важливо? Не тільки тому, що українська армія нарешті отримає високоточну зброю, яка значно підвищить ефективність дій підрозділів Збройних сил України. Це важливо і тому, що ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Нам ніхто не може перешкодити виробляти цю високоточну зброю. Ми впевнені в тому, що такі кроки нас значно наближають до підвищення ефективності, і наші партнери, в тому числі і партнери по НАТО, можуть твердо розраховувати на міць Збройних сил України, так само, як і ми розраховуємо на наших партнерів. Марія Макарова зі сльозами на очах згадує ті страшні події. Вона разом з родиною жила у Прип'яті. Її чоловік – один з учасників ліквідації аварії. Від отриманої великої кількості опромінення він помер. Жінка разом з 3 маленькими дітьми залишилася одна. Він попрацював 3 суток і все, свою дозу набрав, і його відправили додому. У нас 3 дітей. Самому маленькому було 1,5 року, ті трошки старші. Саме найтяжче переніс це все. Найменший син, йому відібрало ноги, він не ходив. Дуже довго лікували, поки поставили на ноги. От. Дуже тяжко скиталися по світу, поки оприділилися, де ми будемо жити. Цього дня вшановують подвиг усіх, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії. Працівників атомної електростанції, лікарів, пожежних, військовослужбовців. Олег Салабуда був тоді ще 20-річним солдатом. Його разом з товаришами по службі привезли ліквідувати аварію. Вони знаходилися у самому пеклі подій. Більшість його побратимів загинули. Я виконував графітну ізоляцію оцих от регістрів, в котрі потім повинен був запуститися рідкий азот для того, щоб заморозити знизу цей реактор і не дати оці розплавлені кулі дістати до ґрунтових вод, могло б вийти зараження всієї України. А ми з солдатами по 3 години зміна працювали, вилазили на ці регістри і засипали їх порошкообразним графітом, а потім графітною плиткою. Це так звана тепла ізоляція була. Після трагедії на Чорнобилі пройшло вже 32 роки. Безумовно, цього часу дуже мало, щоб остаточно побороти наслідки тієї страшної аварії та загоїти душевні рани тих, хто втратив рідних чи вимушений був залишити рідну домівку. І це не дає спокою і не дозволяє забути. Саме це об'єднує всіх тих, кого ми звикли називати чорнобильці, у громадські та благодійні організації. Це для того, щоб надавати допомогу тим, хто її найбільш потребує. Захотіла каким-то образом допомагати людям, які там не розуміють. І у нас общественна організація сьогодні об'єднилася з цілею допомоги, інформаційної більше. Коли 4-й взорвався реактор, тогда же все обломки полетели на крышу. Ну, мало того, что на землю, но на крышу. И с них, с крыши, очень тяжело было убирать эти обломки. Вот мы работали по 25-30 секунд. Бігали під цією радіацією. Вклонитись тим, хто поліг в боротьбі з невидимим ворогом, прийшли і представники обласної та міської влади, члени громадських організацій. У квітні 86-го року у різні мови світу увійшло українське слово «Чорнобиль». Для всього людства воно стало символом страшної техногенної катастрофи та величезної екологічної біди. Але Чорнобиль – не лише велика трагедія, а й символ безмежності,
мужності багатьох тисяч наших земляків. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника героїв та помолилися за усіх, хто загинув внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Викотилось сонечко на зелений бір. Я прошу обідати у полтавський двір. А в дворі багатому хліб, сіль на столі, ще кільце ковбаски, вареники в маслі, шинка, сир, узвар, книші, хрін, калачі, пампушки, мелай та риба, гарбузова каша ситна, ще млинці і борщ з грибами, морси, соки, лимонади, шпроти, сало, сервелати, все поживне і смачненьке. Любі друзі дорогенькі, все смакуйте, запивайте, лихом нас не поминайте, бо у нас на Україні люди добрі, завжди щирі. У шестикласниці Дани сьогодні особлива роль. Дівчинка виступає у ролі одарки, яка гостинно запрошує всіх гостей школи гуманітарної праці спробувати смаколики, приготовані учнями школи у рамках тижня географії. Для учнів та викладачів цього навчального закладу подібні заходи вже традиційні, тож відбуваються не лише цікаво, а й пізнавально. У нас сьогодні очередной раз, це вже не перший год, проходить неділя географії, во время которой каждый день у нас проходят какие-то мероприятия. И в течение дня, и после уроков. Вчера у нас был день туризма, мы целый день прогуляли, детям очень понравилось, взрослым не совсем понравилось. Зато мы детей научили, как себя нужно вести в экстремальных условиях. Сьогодні школярі продовжили розпочати. Головною темою Дня географії стала Україна. Тож учні 5-10 класів зробили виставку всіх областей країни. Роботи школярів оцінювало поважне журі – президент школи, заслужений вчитель та бібліотекар цього закладу. Кожен клас постарався представити, як тільки можна було, в кращому виді свою область і попитатися побідити. Я не знаю, як сьогодні буде себе вести журі, тому що я не можу вибрати клас, який победил. Поэтому я надеюсь, что в этом году победили мы все. Почему? Потому что дети получают удовольствие, зрители получают удовольствие. Значит, праздник удался. Раз праздник удался, значит, школьная жизнь идет на ура. В этом году класс-победитель, который выиграет, со мной совершит однодневную экскурсию, даже, сказал бы не так, однодневный поход на байдарках по нижним плавням Дніпра. А ось 8-й Б-клас працював над презентацією Донецької області. Тож на їх виставці можна побачити всі атрибути саме цього регіону – футбольні м'ячі, каски та інше. Кожен дитина принес часть своего дома и помог выставке. Я принес футбольный мяч и розу. Активно долучилися до проведення тижня географії і батьки учнів школи гуманітарної праці. Син Ольги навчається у 6-му А-класі. Торік саме цей клас став переможцем конкурсу, тож велику надію як батьки, так і діти покладають і сьогодні. Кожен клас представляв якусь область. Наші діти вибрали Полтавську область. Дізнавалися дуже багато нових якихось фактів. Наприклад, вони знали, що є в Полтавській області таке село Опішня, де гончарством займаються. Єдине, напевно, що село в Україні. Вони знали про, ось у нас можна подивитися, про стежини. Кожна дитина підготувала якусь стежину Полтавського краю. Є стежина літературна, де ми знали, що і Котляревський народився, і Гоголь, і є стежина музейна, природнича, краєзнавча, архітектурна. Дуже діткам сподобалась стежина кулінарна, ви її бачите зараз. Херсонщина – туристична, шлях до вражень. Під таким гаслом вже 30 квітня в області відкривається новий курортний сезон. Головні дійства відбудуться на історико-культурній пам'ятці Кам'янська Січ. Ми підготували таку яскраву молодіжну програму, таку програму насичену спортивними заходами, бо на Херсонщині вже вдруге буде проходити всеукраїнський кросфіт сухопутних військ України. Тобто 16 команд зі всієї України вже заявилися на участь. І 30 числа всеукраїнський кросфіт відкривається
саме на Кам'янській Січі, в колисці нашого козацтва. Тому сучасні військові, сучасні молоді військові, вони якраз і будуть показувати свою майстерність. Організатори заходу зазначають, цікаве для себе знайдуть і дорослі, і малі. На гостей свята чекають авіашоу, виставка військової техніки, дегустація брендових місцевих товарів, польоти на повітряній кулі, катання на човнах, риболовля і багато іншого. У нас будуть влаштовані по Кам'янській Січі екскурсії, де можна буде познайомитись саме з історією козацтва, з показом раритетів, які були знайдені на цій території. У нас будуть знаходитись на Січі козацькі намети, буде грати кобзарь. Тобто все, що можна розказати про Січ і кому це буде цікаво, вони зможуть познайомитись з нашою історією. А ще на всіх гостей чекають виступи зірок, шоу-бізнеса, подарунки та лише гарний настрій. Вартість будівництва цього багатоповерхового будинку – понад 13 мільйонів гривень. Завершення його будівництва та введення в експлуатацію планується вже в жовтні цього року. Наступні будинки, які побудують завдяки реалізації програми «Власний дім» на Херсонщині, будуть у Таврійську та Скадовську. Наша задача, щоб такі недобудови добудовувати. Є ці, знаєте, як я кажу завжди, пам'ятники безгосподарності або недбальства. Ці пам'ятники мають зникати з території нашої області і там будуватися нові будинки, там має бути лунати дитячий сміх, там мають бути сім'ї, там має бути все для того, аби наша область розвивалася. Починаючи з 2015 року на Херсонщині реалізовано три таких інвестиційні проекти шляхом перепрофілювання недобудованої адмінбудівлі поліції під 28-квартирний житловий будинок та поліклініки під 42-квартирний будинок у Білозерському районі. Торік шляхом перепрофілювання недобудованої будівлі райкому партії збудовано житловий будинок у Чаплинському районі. Вже 5 травня у Херсоні відбудеться День культури Грузії. Організатори свята зазначили, підготувалися ретельно. В этом году 100-летие со дня провозглашения Грузинской Народной Республики. Грузия отмечает этот праздник, и мы тоже решили поздравить Грузию с этим праздником и сделать Дни грузинской культуры в нашем городе. Значит, маленькая Грузия – это целый Кавказ в миниатюре. Существует легенда, которая прекрасно характеризует Грузию. Согласно преданию, Бог раздавал людям земли, но грузины опоздали, потому что были заняты тем, что ели и пили. Когда же грузины пришли к Богу, то они им сказали, что свободных земель не осталось, но грузины рассказали, что ели и пили за здоровье Господа и пригласили его на застолье. А ось Дні Литви у Херсоні відзначатимуть 19 та 20 травня. Серед заходів – фестиваль вуличної музики, презентація національної кухні, етнофестиваль та виступи найкращих музичних колективів. Наше свято відзначення 100-річчя незалежності Литовської Республіки у 2018 році, воно відбувається, починається на Херсонщині 19 травня і починається разом з фестивалем День вуличної музики. Цей фестиваль День вуличної музики, він народився в Литві і мандрує зараз країнами світу багатьма містами України. В Херсоні це вперше і дуже символічно, що в рік 100-річчя незалежності. Міський голова Херсона Володимир Миколаєнко запевнив, особисто контролюватиме підготовку до цих заходів. Також запрошує усіх херсонців долучитися та гарно провести час. Хотів би, щоб ви донесли до мешканців нашої громади, що будуть відбуватися саме такі святкові заходи, що будуть відбуватись культурні програми, гастрономічні програми. Ну і ті зв'язки, які у нас налагоджені, будуть просто поширюватись. Фестиваль вуличної музики відбуватиметься одночасно на трьох сценічних майданчиках – на пішохідній вулиці Суворова, на набережній по проспекту Ушакова та на базі креативного простору «Урбансад». Також у ці дні у парку «Херсонська фортеця» із самого ранку стартує фестиваль української гастрокультури «Спрінгфест», сімейний фестиваль «Без тато фест» та другий кубок кухарів Херсона.
Вперше на Херсонщині зустріли одну з найпрестижніших футбольних нагород – Кубок Ліги чемпіонів УЄФА і Ліги чемпіонів серед жінок. На переконання голови обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва, ця подія є знаковою, адже на Херсонщині триває спортивне відродження. Я впевнений, що ці дітки, які сьогодні, знаєте, дотронуться, сфотографуються, хтось із них буде нашим Піле, нашим Зінедіном Зіданом, нашим Шевченко, але херсонським таким. Я бажаю всім нам міцного здоров'я, бути оптимістами, дивитися вперед впевнено і, відповідно, будувати надалі такі майданчики, будувати надалі команди, хай вони грають, виграють і перемагають. Юні футболісти з Херсона, Білозерського, Олешківського, Лопристанського районів та Великокопанівської та Музиківської ОТГ мають унікальну можливість доторкнутися до кубка, який тримали переможці Ліги чемпіонів європейських країн. Сьогодні приїжджає кубок УЄФА і це важливо для всієї нашої команди. Долучився до спортивного дійства і депутат обласної ради Юрій Рожков. Він впевнений, що ці маленькі спортсмени – майбутні чемпіони, про яких незабаром дізнаються і на міжнародному рівні. Вдвойне важно для наших ребят, потому что у них появляется стимул. Когда они с самого детства могут в руках подержать такой трофей, они, я думаю, будут к нему стремиться. И, конечно же, я думаю, любого задача и обязанность любого предпринимателя Херсонщины поддерживать спорт, потому что эти ребята – это те люди, которые будут пропагандировать нашу Херсонщину, нашу Украину на мировых аренах. Но самое главное, что они вырастут спортивными, здоровыми людьми. Після презентації у Херсоні кубки зустрів Берислав. Саме тут зараз знаходиться сімферопольська футбольна команда «Таврія», яка є першим чемпіоном незалежної України та першим представником нашої країни в Лізі чемпіонів УЄФА. Крім того, як повідомив президент Футбольної федерації України Андрій Павелко, найближчим часом саме у Береславі розпочнеться будівництво нового стадіону. Зараз ведуться проєктні роботи, і я уверен, що з допомогою програми УЄФА, Федерації футболу України і я уверен, что и местная власть поможет своими силами поучаствовать. Мы построим красивый здесь стадион, на котором будет играть Сімферопольська «Таврія». Тур кубків Україною почався з міста Києва. І після Херсонщини їх покажуть у містах Маріуполь, Дніпро, Харків, Одеса та Львів. Поки чоловіки копають, жінки підмітають та біля дерева. Небайдужі жителі Кіндійки вийшли на суботник, аби в черговий раз довести, що жити красиво – це легко та просто. Головне бажання – зробити гарну справу. Важливо, тому що ми живемо в нашому місті, в нашому районі і в нашому домі. Наш двор, хоч у мене вже діти виросли, вже і внуки, але виходимо, тому що це приємно вийти во двор, і це наша життя. Поэтому в своем доме вынимаем всегда только чистоту. В этом доме живу с самого начала открытия этого дома. Я говорю, первооткрыватель этого дома. Уже, слава Богу, в этом доме, грубо говоря, ну, где-то 24 года проживаю. Ну, не безразлично к этому всему. Пытаюсь как-то дом довести, чтобы организовывать людей. И вот это, чтобы порядок был. У меня есть помощники, очень хорошие люди, которые отзывчивые и не безразличны то, что у нас во дворе творится. Прибрати територію біля своїх будинків зібралися і дорослі, і малі. Активно допомагає людям і депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков, який і став ініціатором цього заходу. Ми обратились к руководителям ОСББ 26-го дома, 30-го, 32-го, 40-го, для того, чтобы выйти с людьми и немножко поработать на благо своего дома. И какая основная моя цель? Вы знаете, вот идешь, смотришь, там бычки, окурки лежат, да, либо бумажки, либо пачки от сигарет. И мне очень хочется, если люди, которые выходят на то, чтобы убрать свой, на эти мероприятия убрать свои дворы, и если человек хотя бы один раз наклонится и подымет вот эту бумажку, либо этот окурок, который он бросил, я думаю, второй раз он его не бросит. Лише об'єднавши зусилля, можна навести лад, переконані і жителі будинку номер 30, що на Кіндійському шосе. Это дело каждого, это, я так считаю, на совести каждого. Если кто-то хочет жить хорошо, то он должен что-то сделать для этого. Вот я хочу хорошо жить в этом доме, я хочу для этого что-то сделать. Вот и все. Поки дорослі працюють, їх малечу розважають веселі аніматори. Приїхали аніматори.
брати Леди Баг і Суперкот. Гуляли. До мечі і насосом іде мирний позелі. Поки одні прибирають територію біля своїх будинків, інші небайдужі поливають молоденькі сосни, які 2 тижні тому висадили під час суботника у Антонівці. Ми прийшли, мами, діти, школа прийшли. Юрій Геннадійович Рижковий, Галина Леонідівна Лугова організувала полив молодих дерев. Ми садили раніше ліс молодий. Тепер потрібно їх полити, тому що дощика немає. Робимо таке діло. Ми от тут і покушали, і погуляли, і полили дерев'я. Було весело. Вийшли сьогодні поливати усі із громадою селища, і з дітками, і з батьками. Тобто активно і позитивно проводимо саме сьогодні вихідний. І думаємо, що незабаром ми зможемо споглядати тут сосни, які підросли. До речі, майже всі близько 4000 саджанців прийнялись. Тож і дорослі, і малі з відрами ланцюжком вишикувались і поливають молодий ліс. На суботник люди прийшли цілими родинами. Сьогодні совместно з лісхозом, совместно з нашими жителями Антоновки, Кіндіки і горожані, знаю, виїхали палити наші сосенки для того, щоб ми могли сюди через 5, 10, 20 років вже приходити зі своїми дітьми, зі своїми внуками і відпочивати в цьому прекрасному місці. Хочу сказать большое спасибо всем ребяткам, всем деткам. Видите, у нас сегодня преимущественно дети. И, наверное, это очень важно, что родители своим примером прививают детям любовь к природе, вот к этим маленьким растениям, которым необходимо сегодня вложить душу и физический труд для того, чтобы они выросли и потом служили нам на благо. По завершенню прибирання Юрій Рожков пригостив всіх солодкими подарунками. Тож задоволеними залишилися і дорослі, і малі. Школа номер 16 – територія толерантності. Під таким девізом учні цього навчального закладу провели свято єднання. Подія вже традиційна та відбувається кожного року саме у квітні. До свята єдності також долучилися херсонські прикордонники та оркестр головного управління Національної поліції Херсонської області, які і відкрили захід. Ініціатором свята єдності виступили самі учні школи номер 16. Адже, незважаючи на мову, яку вони вивчають, а їх у школі багато, всі вони відчувають себе однією родиною. Тож під час заходу учні зіграли умовний квест, провели флешмоб «Ми єдині, ми українці» та святковий «Живий ланцюг». Педагогічний колектив нашої школи абсолютно впевнений в тому, що вивчення великої кількості мов не самоціль. Ми впевнені, що шлях від мови лежить до культури, а від культури до взаєморозуміння. Окрім рідної української мови, у школі номер 16 вивчають ще й польську, німецьку та новогрецьку мови. А подібні заходи дають можливість дітям ближче знайомитися із культурою та традиціями цих країн. Підготовка до свято Херсонська школа номер 16 «Територія толерантності» – дуже важлива частина нашої шкільної роботи на протязі усього року. Ми готуємося разом з дітьми, вони беруть участь у створенні завдань, допомагають нам не лише відкривати нові аспекти культури країн, мов національних меншин, не лише вивчати щось нове про мову, але також це дуже важливо для єднання учнів. І вони стають великою згуртованою родиною, коли готуються до цього свята і також у процесі самого свята. Сьогодні на території Херсонщини проживає 115 національностей. Тож не випадково, що на захід до школярів завітали і представники нацменшин. Я думаю, що на сьогодні це саме основне із виховання дітей – це щоб толерантно відноситись одне до одного, до культури інших народів, знати історію, як і свою насамперед, так і історію країн, які хоча б поруч тебе. Ось. Так що я дуже задоволена, що школа номер 16, дирекція приділяє великої уваги для виховання дітей в такому дусі. У неділю 29 квітня у Херсоні сонячно, температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 22, плюс 25.